Привіт, дітлахи! Іноді діти так добре імітують поведінку з фільмів, що починаєш хвилюватися. От, наприклад, як в цьому сюжеті. Добре, що була іграшкова машинка. Та сподіваюсь, справжньою вона водити не буде. Наступний малий вирішив об'єднати скейтборд з баскетболом. Подивимось, чи вийшло в нього. Експеримент, очевидно, не вдався. Та сподіваюсь, наступного разу він щось більш корисне вигадає. А от сюжет про малого, який любить вежу з цегли будувати. Так, закони фізики ніхто не відміняв. І наостанок про починаючого Робіна Гуда. Напевно, в нього є брак самонаведення на власника. Далі вас розважать тваринки в рубриці «Чотири лапки». До зустрічі! Привіт-привіт! Готові до кумедних сюжетів? Перший – про приборкувача свинок. Давайте подивимось. Яка своєвільна свинка та малюка, що все попереду. Далі сюжет про ламу, яка дуже полюбляє жарти. Так, ця лама знається на розіграшах. Талант. Наступне відео про песика, якого малий у сані запряг. Схоже, це не та порода собак, або малий щось зробив не так. Наостанок – відео про дуже кумедного чотирилапого. Цьому песику можна у цирку виступати, зал буде у захваті. Попереду рубрика «Фізкульт-привіт». На все добре! Фізкульт-привіт, друзі! Готові до спортивних приколів? Розпочнемо з ось такого випадку. У повільненій зйомці виглядає дійсно круто. Хлопець вміє розважатися. Далі трохи баскетболу. Цікаво, це сальто назад дає такий ефект чи роки тренувань? Хто зна? Наступний сюжет про міського лижника. Той випадок, коли немає часу з'їздити на гірку, але дуже хочеться покататися. Наше останнє відео про ось такого майстра. Це насправді не перевершено. Повторити цей трюк майже неможливо. Далі рубрика «Родинні веселощі». Будьте здорові! Доброго дня, дітлахи! Як ваші справи? Почнемо нашу рубрику сімейних пранків. Отже, поїхали! Сподіваюсь, бабусі дадуть справжню їжу потім. Та пранк справді кумедний вийшов.
наступний пранкер теж вирішив спробувати свої сили. Хотів одне, а вийшло інше. Принаймні, розбудив. А декому родичі заважають сконцентруватися. Шкода, він так старався. Та все ж вираз обличчя справді кумедний вийшов. Наостанок сюжет про невдалий зруб дерева. Дерево мститься, природа так просто не здається. На цьому, на жаль, все. Та ми неодмінно зустрінемося у наступних випусках. Па-па!